А чого ж у вас так насмічено? Ну, не надо. Ми її сюди порозкидали, вони дуже рано встали. Чи не ледача? Ми її сніданок принесли. Ми її сніданок принесли. Бо ви ж її не сніданок її принесли. Чи ви заслужили, чи ні? Бо вона може ви її голодом? Thank you.
Наші господинки, наші варять капусняка до того діла, бо треба ж і почастувати чимось. Помагає варити капусняк нашій господині, а проданки вже тут як тут. Скриню врочисто несуть, та з калачами, та з хустками та й тут несуть, та вже видане би нашим ребятам було з чого жити, та тут лицю купити, та барана, та вівцю. Звучить відома пісенька без 28. А вона їла, точно. Без 28 буде пісня. Нашка тарабанить в тарілках копійками, обв'язана червоним платочком. Ой, наша молода та дождалася, та вже чемна була. Та наша молода, платочки червоні, та хустки червоні, та вже все бачить спокійно, нормально. Та вже чесно все відбулося, і молодий теж не цим гороблений, та якийсь і звідти без свічок справився. Нашками танцьовує, та стегенці, та ніжками так за каблуками, та тарелю ж не розбити, та тушу в червоному платку, ще поки в руках. Вона дуже з багачів, так що дивіться.
звільнення. Ура! І повітаємо за... Ура! За здоров'я і за чесність молодої. Виховала, помогла, вивела. Ура, Господи! Який великий! Пускайте тільки не резко. Потім на костелі не скинетеся. Воно бачите, які моречу на наш. Володят гурають, табовище. Дівчата, бачу вже ноги просяться в них, та всі, давайте підтанцюйте трошки. А то стали як вкопані, як на в театрі. Білеті скутляли чи що, то ж не було того діла.